Навчальна програма «Business Skills» для жінок стартувала в Ужгородському національному університеті. Проект реалізовується за підтримки відділу преси, освіти та культури посольства США в Україні, громадської організації «Університетський центр підтримки бізнесу «Пробоно». До занять записалося 66 переселенок. Половина навчатимуться офлайн, а решта – онлайн. Прокачати бізнес-навички, бізнес-скіли, зрозуміти, що є взагалі-то в Ужгороді. Крім того, комунікації і з викладачами, і з іншими жінками, які хочуть розвиватися в бізнесі. Це дуже важливо зараз під час війни, особливо безкоштовно, тому що ми вимушені знаходитися в Закарпатті, і такій зоні, яка більш-менш захисна тут. І дуже чудово, що про нас спілкуються не тільки щодо наших базових навичків виживання, а ще й розвивають наші бізнес-скіли і дбають про нашу спроможність, в тому числі фінансову. Під час війни. Наразі маю функціонуючий бізнес, але поки що керувалася лише власними досвідами і помилками в більшості випадків. Це моє перше навчання на курсі. Сподіваюся прояснити деякі питання делегування повноважень. Це якби важлива сфера бізнесу. І нещодавно мені навіть знайома сказала, бізнес – це коли на тебе хтось працює. Коли ти сама на себе – це просто якась самореалізація. Тому тут якраз я хочу навчитися саме бізнесу, формулюванню там цінової політики, маркетингові нюанси, тому що вони зараз теж відіграють важливе значення. 10 модулей, 8 професійних спікерів – це практики та експерти, кожен у своїй сфері. І 3 місяці навчання почали з актуальної теми – емоційний інтелект і психологічна зрілість до власного бізнесу. Емоційний інтелект, звичайно, це актив, безперечно, у світі бізнесу. І ми будемо говорити про те, наскільки важливо вкладати в цей ресурс. Також буду ділитися своїм власним кейсом. І планую також, що будемо працювати з кейсами учасниць, тому що деякі учасниці вже мають свій успішний бізнес, деякі мають дуже гарні проекти. Цей курс безкоштовний для учасниць. Перша сесія викликала інтерес у жінок. Не всі бажаючі змогли скористатися навчанням. Тому проект вирішили продовжити і дещо вдосконалити. Зокрема, цього разу акцент на практичні кейси, саме онлайн-бізнес. Основна мета – це все-таки підготувати жінок до старту у бізнесі, оскільки в нас в країні війна, і, відповідно, в жінок є така потреба. Наша цільова аудиторія – це ВПО, крім того, люди, які жінки, які є безробітними на сьогодні, в тому числі жінки, які хочуть зробити рестарт бізнесу, релокацію бізнесу або щось подібне. В результаті реалізації першого проекту часто жінки не можуть стартувати в силу того, що вони планують повертатися додому, і все-таки це є бар'єром. Тому основний акцент в межах цієї програми – це, власне, онлайн-інструменти і можливості більше до онлайн-бізнесу, який, по суті, їх не заточує в якусь конкретну локацію. Триватиме навчання до 1 лютого 2024 року. У результаті учасницям допоможуть розробити бізнес-проект для інвестування або отримання гранту, а ще створити взаємопідтримуюче середовище активних жінок. У планах організувати навчання для громадських організацій.